Чому я розпочинаю розповідь про реп за Еріка Кантона? Бо мені здається, що якби реп був людиною, це був би саме він. Футбольний талант сусідить тут зі скандальністю, але ця скандальність була не заради епатажу. Він просто хотів бути таким, як він є. І саме цим підкорив мільйони фанатів по всьому світу. Грубий, чесний, безкомпромісний, здатний як на подвиги, так і на помилки. Таким має бути реп. Музика, яка не боїться висловлювати свої думки. Музика, яка вміє говорити не абстрактно. Музика, з якою кожен знайомився по-своєму, але ті, хто полюбив її, лишаються з нею досі. Бо вона говорить саме з тобою і відображає навколишній світ. До речі, в реп, як і в будь-яку субкультуру, приходять. Його не можна просто взяти і послухати. В кожного є своя історія знайомства з репом. Особисто я, коли був малим, побачив, як старшокласники грають в баскетбол. І слухають музику. На них були якісь дивні шмотки, нібито на 3 розміри більші, а з касетного магнітофону лунала дуже дивна музика. Я запитав, що це, отримав касету, яка потім перевернула все моє життя. Спочатку я танцював брейк, коли був малий, але так чисто, як фізкультурка. І потім почав малювати, в мене дід художник, він мене ж трохи там навчив. А потім я вже почав писати якісь вірші, воно щось структурувалося в якусь суцільну штуку. Мене на нього підсадив брат, і це якось така наша сімейна релігія, ми до нього дуже ставимося. Ну, це то, чим ми передавали один одному любов, розповідали. Це щось таке глобальне і велике, невід'ємне від життя, що я в це вкладаю, бо це майже все, що в мене є. Це велика мрія, від якої ти вже не втечеш. Я прийшов спочатку в рок-гурт. І я був рокером. В мене зачіска була така, як саме в тебе. І я прийшов, і в мене були пісні, і я свої. Я, ну скільки мені там, 15-16, не пам'ятаю. І я щось їм співаю, і я чую свій голос з мікрофона перший раз. Ну, ти розумієш, як це, коли ти перший раз свій голос в мікрофоні, і я такий. Боже, я співаю, в мене такі вуха такі червоні, червоніють. Мені так соромно, Боже, я думаю, це я співаю. І вони такі, ні, чувак, ти. Я почав слухати ще в школі, якщо пам'ять не підводить, десь клас 7, плюс-мінус. Для початку я ще толком не розумів, що таке реп. Типу, мені просто подобалося, от я згадав, у нас була така тусовка старших хлопців. Вони танцювали брейк, малювали графіті, і типу, воно мене дуже сильно вражало, але я до кінця не розумів, що то таке. І ще був такий культовий журнал на той час, який був таким промінчиком сонця в нашому СМТ, де не було інтернету, він називався «Екстрім». Ми називали його ХСМ, і ті журнали передавалися з рук в руки, і от там звідти почалася, яка з'являється, трохи інформація про реп, про цю культуру. І загалом мені подобалось не сам реп, як музика, а все це в сукупності. Графіті, брейкденс, і потім якось воно так на районі, я пам'ятаю, з'явились чуваки. Вони почали читати, я просто типу, попробував. Якось потім воно у мене зрезонувало, типу, внутрі. І ось 15 років вже прийти. Сказали, що от є така фішка, як батл, давайте зробимо щось таке. От. І там скинули 3 таких аудіозаписи, один із них був мій. І це було смішно. Я писав в мікрофон такий від навушників. І потім я дізнався, що є батли. Мене це так зацікавило. Почав брати участь, і таким чином я дуже довго там писав чисто на батли. А потім я спробував читати реп, і я такий читаю реп, і мені такі репери кажуть: «О, нічого собі, як ти співаєш!» Тобто для реперів я співав супер круто, а, ну, звісно, для рокерів я був такий. Я коли слухав реп раніше, то мені завжди здавалося десь, типу, підсвідомо, що колись я це, ну, буду робити, типу, колись я це спробую. Можливо, там не те, що там буду прямо, як зараз я займаюся, так, але що десь я щось спробую. Потім я пішов на танці, займався танцями, там теж воно все прикольно неслося.
А потім я спробував, ну це було на хвилі батлів. Ага. Тобто це було через батли, воно якось мене, ну, типу, а чого б не спробувати? І спробував, воно якось захопив, знову ж таки, азарт і понеслося так. Всі ми прийшли в реп через Сполучені Штати. Популярний американський реп чи не з самого свого початку раз на рік видавав слухачеві декілька зірок світового масштабу, які транслювали те, що відбувається в суспільстві. Від NWA та Тупака до Кендріка, Джей-Зі чи Емінема реп розповідав про знайоме і позбавлене глянцу буття людей. Так, ці артисти мали підтримку лейблів, але ця підтримка давала продюсерам профіт. Наче нічого дивного, люди люблять, коли чують щось, що їм близьке. Коли з телевізійного екрану на них дивиться хлопець, такий самий, як і вони, з проблемами, бадами, залежностями та незадоволенням. В Штатах реп виконував свою функцію дзеркала. У нас – ні. Я не кажу, що українського репу не було. Він був і місцями дуже крутий, але розвивався повільно. Репери читали переважно російською, але все рівно програвали за популярністю росіянам. Хтось каже, що так склалось поступово, але я чітко знаю рік, коли ми почали програвати російському репу. Шостого року в Росії сформувався класичний склад гурту «Центр». Трохи пізніше в них вкладуть великі бабки, і вони стануть кумирами мільйонів росіян, білорусів та, на превеликий жаль, українців. Комусь, можливо, неприємно це чути, але відео, яке ви бачите, це відео з концерту в Києві, куди потім будуть їздити дуже багато російських артистів. 2006 рік – це рік, коли в Росії почали вкладати дійсно великі гроші в тих, хто транслював життя на вулиці. І вони мали вплив на Україну. Україна нібито мала чимось відповісти. Вона відповіла. Але краще б не відповідала. В рік, коли у Росії почали розуміти потенціал андеграунд-репу та виводити його в топи, український реп повернув не туди. І цей поворот ми відкашлюємо і по сьогодні. 2006-й подарував нам два кейси, які, на мою суб'єктивну думку, відкинули справжній реп далеко назад. Перший – це Потап і Настя. Пародія на всі можливі реперські штампи, приправлені акордеоном та примітивними текстами. Звісно, це зайшло масовому слухачу, і, звісно, тут немає нічого поганого. Людина заробляє гроші, люди гасяться під трек на районі. Він-він, як то кажуть, всі у виграші, всі крім репу, адже на довгі роки в головах мільйонів закріпилось те, що український реп виглядає так. Того ж року ведучий каналу М1 Вова зі Львова видає свій перший альбом, кліпи з якого увібрали в себе ще більше кліше, ніж Потап та Настя. Коли у всьому світі реп став найпопулярнішим жанром завдяки своєму розмаїттю, у нас шоу-бізнес забрав головну складову репу – відображення справжнього життя. Навіть ті артисти, які мали смак і талант, не могли стати дзеркалом України. Коли ти орієнтуєшся на російську аудиторію, ти не можеш транслювати українські наративи. А отже, твоє реп-дзеркало стає кривим. Мені здається, що саме головна проблема нашого оцього репу, і ну все одно це якби бізнес, реп, не будемо казати шоу-бізнесу, реп-бізнесу, що він створювався по прикладу російського шоу-бізнесу. Проблемою того, чого взагалі реп в Україні не розвивався, того, що не будувалася саме реп-індустрія. Тобто в інших країнах шлях розвитку репу був органічний, тобто суспільство розвивалося. І розвивався і реп відповідав потребам суспільства. Я завжди кайфував від українського, але на нього реально не було спросу. І мені просто приходилось, так сказати, стелитися, тому що, ну, якби, ти сам кажеш, ми живемо цим, у мене немає якоїсь іншої роботи, в мене є дружина, в мене є дві собаки, в мене є машина, яку треба, ти, ну, сам розумієш. Це все життя, тому приходилось це робити. Навряд чи можна звинувачувати Яшу в цих словах. Принаймні, він, на відміну від багатьох, каже про свої помилки відверто. Тоді більшість талановитих артистів почали читати російською та мітити в Росію. Бо там є гроші, контракти, слухачі. Коли в сусідній країні нішевий репер міг отримати контракт та увагу, в Україні на те, щоб читати реп, треба було нахаслити самому. А ти працюєш або працювала на заводі і заробляла там гроші на реп. Я правильно все кажу? Так. Що ти робила? Їхала лінія, великі коробки ти знімаєш, розкриваєш, провіряєш все, чи там, ну, понакладні, все добре, відкладаєш в одну, і так 12 годин, 10 або 8, коли вже можеш, скільки, наскільки хватає. Це у Польщі? Так, це у Польщі. А ти зараз так само робиш це, чи ні? Ну, я, скажімо, підзаробила трішки, приїхала сюди пізнати людей, які також
йдуть тим шляхом. Це для мене важливо. І знову їду скоро, зовсім скоро, буквально через 3 дні. Ти важко робиш і вкладаєш ці гроші у творчість, я правильно розумію? Ну так, бо я хочу, щоб мій звук якісним був, я хочу звучати на гарних бітах, типу, я хочу, щоб це якось було якісно. Ну, можна робити це все безкоштовно і мати трішечки інакший рівень по звуку і по всьому, я не дуже такого хочу. Відсутність заробітку – величезна проблема, з якою стикнувся жанр. Ти міг заробляти, читаючи російською, але якщо обрав українську мову, двері реп-популярності були для тебе зачинені. Принаймні, всі так вважали. Хочеш читати державною – працюй на двох роботах, а потім у вільний час пиши реп, який апріорі послухає менше людей, ніж твого російськомовного колегу. Про яке дзеркало суспільства можна говорити, коли вся енергія йде на те, щоб прогодувати себе, а хоча б якісь інструменти просування відсутні. Разом з тим, в жанрі завжди були ентузіасти, які топили за реп до кінця. Старий, ти один з найпопулярніших реперів у нас в країні, з найпомітніших. Робиш реп дуже давно. Питання. Якого ти мене зараз стрижеш? Щоб, блядь, прожити? Я, чувак, цим заробляю бабки. Чому ти не заробляєш бабки репом? Тому що я калуш, який заробляє бабки репом. Це зрозуміло, але все ж таки. Все ж таки через те, що ми репом не можемо заробляти, бо у нас дотепер в країні існує така хуйня, як неформат. І я не розумію, що це означає неформат. Але коли мені писали чуваки з радіо, кажуть, скинь якийсь трек без матюків, або більш-менш підходящий для того, щоб ми його запустили. І його чи апрувнуть, чи не апрувнуть, це така двіжуха. Я скидував, вони кажуть, нам сказали, що це не формат. Нас завжди підтримували все, якесь типу імпортозамінне, але не наше. І тобі приходилось в той момент, щоб люди вважали тебе якимсь імпортозамінником. Тобто це якісь такі рамки, і зараз той час, коли кожен може насправді відчути це по-новому, тому що коли ти читав на російську і ти переходиш на українську, це дуже прикольний експіріенс, і все відкривається з новими красками. Шлях порталу Rap.ua за 8, ну вже 9-й рік пішов. Як би ти описав, може, якимось чекпоінтами або в цілому, що відбувалось, де ви були 8? Слухай, ну якщо прям дуже глобально брати, це як ми плили там звідтіля, плили довго-довго, нічого, бачиш, просто вода, а там от мост недостроєний, скільки його вже строять. Так, і ось ми начебто і до моста того допливали, але машини по ньому так і не їздили, коротше. Але далі, чим далі йшло, то, ну, мені здається, головним таким перепоном в щось в стрибок, в щось краще, це став 18-й рік, коли ми зробили премію Rap.ua Awards, і потім кожен рік її робимо. Ось це, мабуть, найголовніше. Так, якщо 2006-й був роком помилок, то 2018-й можна сміливо виділяти як початок певного підйому. Тоді портал Rap.ua започаткував щорічну премію Rap.ua Awards, де вперше в одному місці зібрались артисти з усієї України. Також того року почали шуміти Аліна Паш та Альона Альона, які довели, що реп українською мовою може мати широкого слухача. Кашляючи Ед випустив альбом «Переклад», де вже потроху прокидався його альтер-его «Паліндром». З'являлися нові персонажі, та в цілому жанр переживав черговий етап під назвою «Ось зараз попре». Але казали, це реп, ну, музло для імбіцилів, типу, і від імбіцилів. Воно нічого за собою не несе. Ми без перестанку читали книжки і писали реп, блядь, щоб спростувати цю, типу, двіжуху. Ми хотіли рознести цей стереотип. І ми дотепер це робимо. Я не скажу, що я там просто виписую якісь, типу, вікібітійні двіжухи, типу, щоб люди просвітлились або набрались знань з якоїсь тої чи іншої двіжухи, типу, але як мінімум ми вкладаємо туди якусь суть. І зараз це більше перейшло, типу, ми завжди говоримо про проблеми, бо це нас найбільше стосується, бо у нас в країні завжди проблеми. А ми тут живемо і треба це вирішувати. Але загалом ми хотіли змінити свідомість людей або вплинути на неї.
Коли реп в Україні начебто почав відроджуватись, в Росії з'явилася нова хвиля артистів, які, не приховуючи, заявляли, що роблять реп тільки заради грошей. Флекс з тачками, великими рекламними інтеграціями та шалені бюджети кліпів спонукали українських артистів брати приклад. Не маючи індустрії, ми почали в неї гратись. Кожного репера з'явився менеджер, всі почали приділяти увагу маркетингу та просуванню свого бренда, називати себе проєктами. Головною ж мрією для всіх було підписання контракту з лейблом. Артист повинен не сидіти на своїй дупі просто і чекати на те, що прийде за ним лейбл. І, типу, якщо я підпишу контракт з лейблом, то це все, ну, моє життя, воно просто розкриється. Ні, це так не працює. Були такі випадки, коли були такі артисти, що думали, що, типу, от зараз мене підпишуть і на цьому все. Але це не так. Це тільки початок сумісної праці. Замість того, щоб якісь нові змісти з себе видавлювати, бути правдивішим більше, можна взяти пса патрона, байрактар, шаровари, сапілку. Що там ще беруть, братан? Азов, можна попіаритись на Азові, типу, на ще якихось штуках, ну там на якихось штуках воєнних. І, ну, обмалювати це, типу. Мені в тому відношенні подобається Стьопа з Паліндрому, да, типа, от мені подобається, як він відобразив, мені Антон поставив цей трек. Я просто не дуже слідкую за українським репом, да. Це літній час. І, ну, от, так і є. Так як в цій пісні, так і є. В своєму третій літній час Паліндром висміює байрактарну музику та шароварщину, і я з ним згоден. Адже для мене реп – це перш за все текст та нові сенси. Мені подобається, коли в дві хвилини ти можеш втулити дуже багато цікавих думок. Коли ж ти просто намагаєшся швидко заробити або отримати хайп, тобі не вдасться цього зробити. Ти не справжній репер. Це категорично, але мені здається саме так. Якщо ви зараз думаєте, що я буду розповідати, що реп має бути там обов'язково філософським, літературним, складним, душним та старим, це не так. Я кажу виключно про те, що артист, який проживає в Україні, він має працювати з українським контекстом, і тоді в нього все буде добре. В тебе все добре? Та, в мене все охуєнно. Як відбулася інтеграція напою «Живчик» у твій трек? Я точно не пам'ятаю. Я сів писати перший трек свій, ну, спочатку війни, як вже, ну, я й до того писав на українській раніше ще. І сів писати перший трек, і думаю, блін, треба написати щось таке, щоб мені було не крінжово слухати з чимось, типу, українським, але при тому, щоб це не було якась шароварщина і так далі, бо, ну, не знаю, я з такого сам не впираюсь. Я хочу робити таку музику, яку я сам би слухав. І, ну, і почав думати, про що можна таке, типу, зачитати, що мені буде самому, якби, весело і цікаво. І так інтегрував Живчика і Ющенка в перший трек. Ну і все, в принципі. Приклад Клонекса, одного з головних героїв українського репу сьогодні, свідчить про те, що відображати сучасність можливо по-різному. Треба просто мати свій кут зору. Коли ж починається великий бізнес, творчість виходить з кімнати. Тобі придумують образ, дають контракт та команду, але за цим дуже важко залишитись тим дзеркалом сьогодення, яким ти був до цього. Коли менеджер вимагає від тебе декілька синглів на місяць, де взяти енергію на роботу з контекстом власної країни? Проблем в українського репу, як бачите, було і є багато, але після повномасштабного вторгнення слухач перестав дивитись в бік Росії. Він зрозумів, що має щось круте та своє. Репери відгукнулись та почали транслювати саме українське сьогодення. Український реп ожив, але я б з радістю забув про нього, тільки б цієї війни не було. Та сталося те, що сталося. І через біль найправдивіша музика України нарешті зміцнилась. Старий, ти думав, коли у Куп'янську у 13-му році організовував реп-вечірки, перші або у 12-му, до чого ця реп-історія дійде у нашій країні? Ти взагалі уявляв це? Ну, стосовно нашої країни, може, так масштабно і не думав. Це ж реп. Ти робиш, ти живеш right now. Right here. Right here, да. Ти бачиш, що відбувається зараз? Як ти до цього ставишся? Нібито і радіти не можна, бо через війну такий буст пішов. Ну, радіти точно нічому, особливо те, що моє місце рідне так добряче зруйновано, і невідомо, що ще буде далі.
Але якщо брати іншу сторону культурну, за яку ми боролися всі останні 8 років, що робили реп'я, то, звичайно, основною нашою метою і було відокремитися якось від Росії, зробити свою українську незалежну хіп-хоп-сцену, і це, звичайно, наразі є. Як змінився український реп в 22-му році? Особисто для мене його стало конкретно більше. Він став якіснішим, тому що у людей з'явилися гроші, можливості і взагалі розвинулося суспільство, грубо кажучи, того і в нас з'явилися більші варіки. І він став, його стали цінити більше, це факт. Але з'явилося ще й багато всякого говна, але це нормальний процес, тому що чим більше говна, тим люди швидше насичуються ним і залишаються з тим, що справді має місце бути. Я робив раніше російською, і я зі своїм матеріалом, як і багато хто інших, просто десь там були серед там тисяч, можливо, сотень тисяч, я не знаю, скільки там їх. Ми просто ось всі були так десь, хтось там щось робить, їх там таких купа, а їх всіх перекривали артисти більш відомі, більш заряджені там і фінансово, і так далі. Тому це все просто ось так от розмазувалося і артисти не отримували уваги. А зараз, коли артисти працюють вже в українському інфопросторі, коли вони роблять щось в ньому, то і увага більш точкова. Я не можу не радіти, коли, скажімо, населення України починає більше вживати державну, тому що я рахую її своєю рідною мовою. Я все життя спілкуюсь. Я розумію, як тяжко це зробити людям, які живуть в середовищі повністю, скажімо, російськомовному. Ти не можеш корчити з себе такого перця, що тепер я спілкуюсь українською, а ви всі, типу, там лузери чи ще щось. Якби суспільство нас формує, і оточення нас формує. Тому я це розумію, але все-таки це йдеться далеко не про всіх. Хочу, щоб люди зрозуміли правильно. Я поговорив лише з тими, кого вдалося спіймати в короткий термін, але реперів, за яких дійсно не соромно, сьогодні є дуже багато. Я б з радістю поточив з ними ляси щодо проблем, здобутків та перспектив жанру, і обов'язково зроблю це у 2023 році. Зараз же хочеться сказати, що український реп, мабуть, як і кожна інша сфера в країні, зміцнився всупереч війні. З'явилось дуже багато нових героїв, про кращих з них читай на нашому порталі. І я вперше можу сказати, що український реп є дзеркалом українського суспільства. Наприкінці я віддаю слово спікерам, а тебе прошу підписатись на канал, якщо цей контент тобі дійсно було цікаво дивитись. Якщо тобі досі здається, що реп – це просто речитативна біт, це не так. Це окремий світ, який разом з усією країною переживає своє перезавантаження просто зараз. А для всіх людей, яких ти бачиш на екрані, реп – це не музика, це щось набагато більше. Для мене особисто реп – це не музика, це не інтернет, а не реп, це як оцей під'їзд, коли ти говориш, даєш якесь інтерв'ю, може вийти людина з квартири, і це все по-настоящому. Для мене реп – це мова вулиць простих людей. Тобто мені завжди подобалось, як там чуваки, наприклад, з умовного дна можуть піднятися на вершину із-за того, що вони просто розказують правду. Хай навіть я, може, заробляю менше за якогось айтішника. Не може, я точно заробляю менше за якогось айтішника. І коли я їм розповідаю про свій пейшен, я бачу заздрість в очах. І я розумію, що я давно дуже визначився з тим, що мене заряджає по життю, звідки я черпаю сили, типу енергію. І мені дійсно це єдина річ, на яку мені не впадло встати в 5 ранку у вихідні і цілий день ходити по морозу, просто щоб знімати відео якесь на морозі там, чи ще щось. Це не впадло, бо я цим досі горю. Це така культура, якою ти почав жити з дитинства, якщо навіть дуже з раннього дитинства, то це вже ти вже не зійдеш з цього. Хоча іноді ти думаєш, я стільки пахаю, може це все, нафік, можливо, це все не потрібно. Грошей же особливо ти не заробляєш на цьому, але це мрія.
ну, типа, це якась така глиба, такий рупор молодого покоління, який зараз якісь нові сенси через себе пропускає, видає їх на якусь аудиторію. І, ну, якщо б цього не було, може було б так і само, але добре, що то є. Потрібна наснага і бути у душі репером пр. На цьому і закінчимо. Дякую.